Dongfeng 404G2, чотирьохциліндровий дизельний двигун, трактор з рівною підлогою, бокова куліса з реверсом, вітрилучки, 8 передач вперед, 8 назад, пімпінована панелька, колеса 12,4 на 24 задні, 7,5 на 16 передні. Трактор 23-го року, потужна навісна система. Дудискове щеплення. Вал відбору потужності двохшвидкісний 540 на 1000. Задній привід постійний, перед підключається. Паливна система з двома фільтрами грубої тонкої очистки. Гідропідсилювач керма. Акумулятор варта 80-ка. 4 циліндри. Свічка розжарювальна. Спіралька стоїть на підігрів повітря. Двигун ZTN 490. Компресор. Блокування заднього диференціалу, фільтр гідравлічний, два насоси гідравліки, генератор на 500 Вт, Міні-Агро, Київ, Південь, селище Гливаха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.